Дорогі друзі, на чудовий вірш Тетяни Фіщук я написав для вас нову пісню, українську пісню. Сподіваюсь, вона знайде і свого слухача, і свого виконавця. Але для вас я спробую заспівати її зараз. Співати я не вмію зовсім. Через те благаю вас бути поблажливими до мого співу. Ми звикаємо не бути почутими, ми стаємо собі нецікавими, на душі гіркоту маскуючи, незліченними кавами розмова собою лякає нас. Бо нам правду не хочеться слухати, ні за лайки даровані тінями. Ми відмовляємось від мети, не кажіть, що потрібно мені. Я не можу на мілині, важко плисти і важко йти. Я просто хочу рости, я вдихнути хочу наповно, чи повітря ковтнути, чи воду серед тисяч чужих орбіт. Знайди нарешті свій світ. Ми підсвічуємо оболонки, геть забувши, що світло всередині, і в минуло йдем за пробаченням, та мости вже розведені. Вчити хочемо, не хочемо вчитися, все звикаємо комусь вклонятися, і без роздумів долі коритися, і відмовлятися від власних слів. Не кажуть, що потрібно. Я не можу на мілині, важко плисти, важко йти. Я просто хочу рости, я вдихнути хочу наповну, чи повітря ковтнути, чи воду серед тисяч чужих орбіт, знайти нарешті світ.